Ми замінимо нагрівач з термопарою на хотенді, процес заміни нагрівального блока, повний гайд по обслуговуванню та проблемам з хотендами, фазовий перехід, усунемо проблему з гвинтами та чому лінійка принтерів А1 небезпечна для вашого здоров'я. Інженерне ранчо. Якщо у вас є старі хотенди до А1 або пошкодився нагрівач з термопарою, то їх можна швидко реанімувати, не купуючи повний комплект. На А1 стоять стандартні керамічні нагрівачі у вигляді пластини, які Bambu Lab ставить на всі свої принтери, починаючи від X1 і закінчуючи останніми лінійками. Відмінність лише в роз'ємах і в потужності. На Алі ви без проблем знайдете окремо комплект термопари і нагрівача, але потрібно дивитись уважно відгуки, бо деякі дешеві нагрівачі можуть бути менш потужними. Вони будуть працювати, але максимальний потік впаде. Посилання на нагрівачі з термопарою є в описі. Переходимо до А1. Спочатку нам потрібно зняти хотенд. Знімаємо захисну кришку, знімаємо силіконовий носок і потім відстібуємо і знімаємо сопло. Якщо там є залишки пластику і воно не знімається, то спочатку його потрібно нагріти. Також бажано зняти обдув. Він тримається 2 гвинтами по бокам і 1 позаду. Далі вимикаємо принтер і його перевертаємо. Тепер знімаємо кришку, яка закриває материнську плату. У неї знизу є паз, за нього піддіваємо і вона легенько знімається. Далі обережно від'єднуємо шлейф хотенду. Зліва є задвижка, яка закриває провід до хотенда та обдуву. Її піддіваємо і висуваємо до себе. І відкручуємо на кілька обертів 4 гвинта, які тримають передній блок з механізмом подачі. Тягнемо на себе і має з'явитись щілина, через яку ми можемо дістати провід від хотенду. Відкручуємо 3 гвинта, які фіксують термобар'єр, і знімаємо хотенд. Одне з наступних відео буде по заміні його на кераміку, тому що його матеріал дуже схожий на азбест або на вуглеволокно. І те дуже шкідливо, якщо попадає в легені. А даний термобар'єр з часом просто від температури починає розсипатись на дуже дрібні волокна, і від швидких рухів все те розлітається по кімнаті. Тому для домашнього використання краще замінити на керамічний безпечний варіант. По огляду керамічних хотендів для А1, різних типів та чим вони відрізняються, вийде окреме відео. У нових лінійках принтерів вони вже йдуть по замовчуванню. Повертаємось до хотенда. Відкручуємо 4 гвинти, які фіксують нагрівальний блок до термобар'єра. Знімаємо силіконову прокладку. І відкручуємо 2 гвинти, які фіксують термопару. Легенькими рухами її дістаємо. Якщо не піддається або є залишки пластику, то можна трохи нагріти феном. Щоб зняти нагрівач, спочатку відкручуємо гвинти прижимної пластини. Сама пластина нагрівача може бути посаджена на термопасту, тому якщо не йде, можна чимось легенько піддіти. Очищуємо від залишків пластику і старої термопасти спиртом. Далі наносимо нову термопасту на нагрівач і розгладжуємо. Термопаста має бути нанесена якомога тоншим шаром по всій поверхні. Також можна трошки нанести на термопару. Краще, звичайно, використовувати термопасту, яка розрахована на високі температури, але вона не з дешевих. Та й та, що завжди кладуть китайці, GD900, вона працює непогано. Також можна юзати Titan Nano, із дешевих це одна з кращих. Але я зазвичай використовую MX4,
У неї майже ідеальне співвідношення між ціною і характеристиками. Також у наступному відео я хочу провести невеликий експеримент на цю тему. Поговоримо про одну з найстаріших аерокосмічних компаній Honeywell, про фазовий перехід PTM-7950. Розберемо історію його створення та як він працює. Чи справді він замінює рідкий метал і термопасту, та де і в яких випадках його використовувати. Ну і проведемо експеримент. Спробую нанести на Хотента 1 і подивимось, що вийде. Тому не забувайте підписатись, підтримуйте канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Для мене важливий ваш фідбек. Буде цікаво. Where will you find us? And the things people rely on. Honeywell Technologies. Ставимо назад нагрівач і легенько притискаємо, щоб термопаста рівномірно розподілилась. Повертаємо пластину, яка фіксує нагрівач. І закручуємо назад гвинти. Ставимо на місце термопару і фіксуємо її гвинтами. Після нанесення краще не вмикати принтер пару годин, щоб термопаста зайшла в пори і краще працювала. Бо як тільки ми нагріємо до робочої температури, вона висохне і перейде в твердий стан. Повертаємось до хотенду, ставимо назад термобар'єр і закручуємо гвинти. Якщо у вас починають з'являтись проблеми з першим шаром, то перше, що необхідно зробити, це зняти обдув. І подивитись, чи не відкрутились гвинти на хотенді. Це основна хвороба всієї лінійки А1. По діагностиці та вирішення проблем з першим шаром буде окреме відео. Але послаблені гвинти – це найпоширеніша проблема. Одна з основних причин, що це провокує тест вібрацій на початку друку, я показав, як відключити в минулому відео. Також часом на деяких гвинтах може зариватися різьба. Тут гвинти сидять не глибоко, а самі стійки тонкі, тому через це її легко пошкодити. Якщо таке сталося, то не спішіть викидати хотент. Для того, щоб це виправити, беремо плоскогубці і піджимаємо стійку, де збита різьба, поки вона трішки не деформується. Потім вкручуємо гвинт, він сам наріже собі різьбу. Також самі гвинти вкручуються не до кінця, і це ще одна з причин пошкодження. Щоб цьому запобігти, рекомендую зняти одну гайку з гвинтів, бо отвір під них дає можливість закрутити їх значно глибше. Також, як варіант, можна закрутити болт трохи більшого діаметру, або навіть саморізи. На одному з хотендів я заюзав діаметру 2,5 мм, і вони чудово тримаються і не відкручуються. Також, щоб гвинти не відкручувались, можна додати наверх трошки високотемпературного локеру або герметику. Головне наносити не на всю різьбу, а лише зверху, інакше відкрутити буде неможливо. Тепер ставимо нагрівач. Контролюємо, щоб він мав вертикальне положення і не було перекосу після фіксації. Ховаємо провід від хотенда. І закручуємо гвинти механізму подачі пластику. Закриваємо провід заглушкою і під'єднуємо шлейф. Закриваємо кришку материнської плати і повертаємо на місце обдув, фіксуючи його 3 гвинтами.
Якщо на хотенді є залишки пластику, то перед тим як вставити сопло, його бажано почистити. Для цього заходимо в меню і вибираємо Maintenance Mode. У цьому режимі хотенд не буде скидувати температуру, якщо нема сопла, і ви зможете нормально почистити хотенд. Ставимо нагрів. Чистити краще тканиною з бавовни, тому що вона витримує високу температуру і не буде плавитись. Ставимо сопло і одягаємо носок. Ну от і все. Це повний гайд по хотендам на принтерах А1. Якщо відео було корисно, підписуйтесь на канал, ставте лайки та залишайте коментарі. Побачимось в наступному відео. Roads? Where we're going, we don't need roads.